Привіт, з вами Діана Суворова, і сьогодні я знімаю відео на новинки Patricia Ledo. Це бренд, який продається у лінії магазинів Єва, і нарешті вийшла нова колекція. Це щось неймовірне, бо взагалі-то новинки зараз косметичні виходять не так часто. Їх практично не завозять, і якщо щось виробляється тут чи завозиться, це щось дуже цікаве. Дуже дякую за підтримку, яку ви надаєте своїми коментарями, лайкові, поширенням відео. Це дуже приємно, я вам дуже вдячна за таку шалену підтримку моєго україномовного зараз каналу, це дуже важливо. Тож, люба ваша активність на каналі тільки йде в плюс, тож щиро дякую. Давайте я покажу, про що буде сьогоднішнє відео. Перше, це капсульна тональна основа. Тут в мене купа нових блисків. Ось такі олівчики двосторонні для очей. Пудри для обличчя. І дещо дуже цікаве, ось така біла база під макіяж. Якщо у вас в вашій Єві ще нема новинок, то я так вважаю, що скоро вони з'являться поступово. Тож перевіряйте. Так, давайте подивимося ось на цю білу базу від Patricia Ledo. До речі, колекція називається «Тренд». Вона така біла, я вже пробувала її один раз пальцем, і вона така дуже дивна. Я думала, що це буде така, як гель якийсь, але це дуже дивна річ, коли ось так от наносиш на палець, потім отак розтираєш, то між пальцями я відчуваю, начебто це якась пудра. Тобто спочатку це вологий продукт, а потім він стає таким пудровим, сухим. Так, ось бачите, в мене тут такий є блиск, трішки крему. І подивимось, як це працює. Так, вона матує, начебто, чи мені здається. Дуже гладенька шкіра така виходить. Не знаю, є, чи матує вона, чи ні, непонятно. Пташечки в мене тут за віконцем є. Не знаю, мені здається, що вона не дуже матує, але я ось бачу, що вона, зараз я зроблю ближче, вона якось скриває пори. Ось так. І її не видно на обличчі. Вона така невидима. Так. Ще ось тут зроблю. Може, побачите. Трішки є матування, мені здається. Трішки матую. Я сама не дуже часто використовую такі затірки пор. Я люблю, якщо треба, то трішки пудри додати зверху та те все. Чого вам не нагадує, це просто копія тонального крему капсульного, який вийшов десь 3 роки тому від Chanel. І це просто і пакування таке ж, і формула. На жаль, нема Chanel, я його не купляла, але я ходила до Брокарду і тестувала цю тональну основу у магазині. Так ось, самий світлий відтінок був на мені просто якийсь оранжевий, помаранчевий, був такий, тобто мені зовсім не під дійшов відтінок. Це дуже легка тональна основа, я зараз кажу про Chanel, і дуже легка, такий начебто тінт, який не маскує нічого, не перекриває, а просто робить таку красиву, здорову шкіру. Дуже багато прихильників у Chanel, і давайте спробуємо Patricia Ledo. Так, ось так виглядає на руці цей тональний, бачите, він такий рідкий і
усередині ви можете побачити такі маленькі капсули з пігментом. Видно, що це другий відтіночок, тобто це був перший світлий. І мені здається, що мені підійде і перший, і другий. Я так думав, що для такого тонально окремий пензлик не потрібен, тож буду пробувати рукою. Слушайте, ну я навіть не можу відрізнити, де другий, а де перший. Тут нічого не написано. Ну, ладно. Ще плюс такого пакування, що ви будете використовувати засіб до останньої краплі. Тобто ця помпа буде підійматися доверху. Це дуже класно, дуже економічно. Ось, ну що. Буду пробувати. Запам'ятайте моє обличчя зараз. Так, взяла, що взяла? Так, мені здається, це другий відтінок. Так, ні, це перший. Дуже світлий. Дивіться. Ось так я роблю, як зволожуючий крем. З легким таким відтіночком. Ось так. І, о, ну, тут вже трішки відтінок не такий світлий. І рукою класно перемішується. Нічого не маскує, нічого не перекриває. Тобто вам потрібна, ну, просто дуже хороша така гарна шкіра. Бо якщо є якісь недоліки, і ви хотіли б їх перекрити, то вам потрібно використовувати консилер чи просто інша тональна основа. Але він дуже так швидко вбирається, дуже швидко це все перемішується, його, ну, зовсім не видно на обличчі. Я пам'ятаю, що у Шанель було трішки більше покриття, але колір самого світлого відтінку був, ну, просто дуже поганий. Так, наношу і перемішую. Все дуже швидко. Трішки, мені здається, вирівнювався тон обличчя. Якщо порівняти з початком відео, то я бачу, що шкіра вирівнялась. Тільки мені не вистачає трішки консилеру, але такого легкого. Ну ось, я вже бачу, що покриття є, але вам знадобиться два таких от шара. Перший і другий. Я нанесла трішки консилеру, ну, зовсім трішечки, легенько. І дивлюся, що, ну, так вийшло непогано. Зараз ще зітру тональний зуб. Ось ви можете бачити, що покриття є, але воно таке мінімальне. Просто його начебто і немає, але воно є дуже легке, дуже такий приємний фініш, трішечки є такий ліпкий, трішечки. Можна нанести трішки пудри, то це, ну, дуже легка тональна основа. Самі можете зрозуміти, для кого і для чого вона підійде. Якщо вам це подобається, то це точно для вас, бо працювати з цією тональною дуже легко. Ще у колекції Patrice Lido вийшла ось така пудра. Але це пудра, яка є і у основній колекції, і ця пудра дуже часто виходила у якихось лімітованих колекціях. Це пудра ось таким, з такою пуховкою у складі. Дуже вона приємна, така товстенька, пухленька, м'яка. І це пудра з хорошим покриттям. Тобто це така пудра з... Якщо ви не любите тональний крем, якщо ви любите пудрову тональну основу, то це пудра для вас. Зараз я можу трішки пройтися цією пудрою, щоб прибрати блиск ось тут, на Т-зоні.
Але цю пудру краще використовувати самостійно, бо в неї дуже гарне покриття, вона така шовковиста, дуже приємна. У цієї пудри багато прихильників, наприклад, Ліза Краснова дуже полюбляє цю пудру. І це, ну, просто і класне пакування у Patricia Lebdo, завжди класне пакування, дуже вона класно виглядає. А ще я тут вже зробила свочі нових таких от двосторонніх олівців для очей. Подивіться, які гарні відтінки. Тут вони йдуть один відтінок в олівці матовий фініш і має ще такий сяючий фініш, шимірний. І ось такі відтіночки є. Я теж не знаю, який мені більш подобається. Я зазвичай люблю ось такі відтінки. Теж мені подобаються такі ось коричневий, бронзовий, хакі. Ну, тобто вони класні. Ці олівці застигають і не розмазуються. Їм треба трішки часу. І вони будуть дуже-дуже стійкі. Мені здається, що такі олівці вже виходили в якихось інших колекціях, але я їх жодного разу не пробувала. Тож давайте якісь нанесемо на очі, подивимось, як буде з ними макіяж. І ось такі стрілочки я зробила. Я використовувала ось такі відтіночок. Це такий бордовий, трішки з лавандовим. Цей відтінок дуже класно пасує блакитним очам. Він їх підкреслює на контрасті. І блакитні очі будуть ще більш яскравими. Я використовувала обидві сторони цього олівця. Зробила стрілочку матову, трішки додавила шимеру у внутрішній куток ока. І підрівняла це все пензликом скошеним. Тож, подивіться, які гарні відтінки. Ось такий голубий підійде під карі очі. Зелений теж дуже гарно виглядає з карими очима. Ось такий фіолетовий, який я сьогодні використовувала, бордовий. Це дуже класно для блакитних очей. Ось такий коричневий теж дуже гарно з блакитними очами. Тож, тут можна знайти все, що завгодно. І подивіться, це дуже стійкі олівці, вони нікуди не діваються. І ви можете не хвилюватися, що стрілка кудись відіб'ється. Ну, подивимось сьогодні, буду цілий день ходити і покажу вам макіяж вже, як буде виглядати у кінці цього дня. Нові блискі помади, але це не зовсім нова формула, я з нею дуже гарно знайома. Це блискі, які Patricia Lebdo випускає просто в кожній колекції, мабуть тому, що вони такі популярні і користуються попитом. Це нюдова така колекція, дуже гарне пакування. Нанесла перший відтінок на губи, він дуже світлий. Я знаю, що багато дівчат полюбляють такі відтінки, вони не всім підходять. Мені здається, що мені цей відтінок зовсім не підходить. Він дуже світлий. Трішки про формулу, це комфортні помади, вони не застивашки, вони будуть такими, як суфле на губах, дуже комфортні, не дуже стійкі, але на губах це просто комфорт, я їх не відчуваю. Ось третій відтінок, це мій фаворит, дуже гарний, красивий нюд, дуже комфортний. Подивіться, як класно виглядає ця помада. Трішки олівця якогось такого коричневого кольору і буде просто губи з 90-х. Повернуся до вас через декілька годин, подивимось, що буде з моїм макіяжем, зі стрілками, з тональним, з помадою. Подивимось. Вже вечір,
записую вам і показую свій макіяж. Зараз буду його змивати. Стрілочки трішки стерлися, мені здається, ось тут. Але як тіні виглядають. Так, тон начебто виглядає нормально. Такий натуральний. Помади вже нема. Вона не дуже стійка, до речі. Буду обов'язково ще знімати новинки української косметики. І якщо вам подобається такі відео, будь ласка, підтримайте. І поставте лайк і коментар. Буду вам дуже-дуже вдячна. Всіх цілую, обнімаю і пока!